Пане Олексію, власне, я пропоную розпочати з Лиманокуп'янського напрямку, бо ситуація там достатньо непроста. Ми з вами неодноразово вже обговорювали, які цілі перед собою, зокрема, там може ставити ворог, і ту кількість озброєння та й, власне, живої сили, яка перебуває там. Ну, от, зокрема, хочу зачепитись ось за що. Аналітичний портал Deep State пише про те, що противнику знову вдалося окупувати Новоселівське. Цю інформацію, власне, підтверджує і Американський інститут дослідження війни. Станом на сьогодні, які ваші оцінки того, що відбувається саме на цьому відтинку фронту? Чи вважаєте ви його зараз найскладнішим? Ну, він найскладніший з точки зору ведення оборонних дій, тому що ми, ну, вся наша увага, і військова увага, і цивільних людей на наших наступальних діях на півдні. Тому для того, щоб відволікти увагу, відволікти наші сили, примусити нас перекинути якісь частини наших військ саме на Лиманокуп'янський напрямок, ворог робить там відчайдушні атаки. Він посилив артилерійські обстріли, він продовжує робити штурмові дії, використовуючи велику кількість бронетехніки, ну, використовуючи авіацію, використовуючи обстріли. Ну, що можна сказати, таке велике групування, ну, як би ми не хотіли і не вірили в те, що ми можемо давати гідну відсіч, ми маємо розуміти, що це дуже потужне групування, і для того, щоб його зупиняти, треба певні сили та засоби. Бо одним, знаєте, натхненням, одним героїзмом зупинити танки, ну, це важко. Треба певне озброєння, треба певні сили. Тому вже була інформація про те, що ми туди підтягнули резерви на цей напрямок, але це не ті резерви, які ми плануємо і вже використовуємо на південному ділянці фронту. Поки що, ну, цілком можливо, що будуть для такого групування, це, ну, знаєте, з військової точки зору, цілком ймовірно, що ворогу вдасться просунутися на деяких ділянках, на деяку відстань. Але це не буде якісь прориви лінії фронту, це не буде суттєве просування. Поки що, ну, просунулися, я думаю, що це тимчасово, ми їх знову виб'ємо з того міста, де вони знаходились. Але головне, ну, це не можна назвати позитивом, але вони долучили майже всі резерви, які в них були, там їм вже нема що долучати. І от вони всі сили кинули, так, як то кажуть, ва-банк, для того, щоб, ну, спробувати дійсно пробитися там, не знаю, до Ізюма, до Слав'янська, що вони там планують. Але судячи з того, що зараз відбувається на полі бою, ну, так, да, ці слова ми вже такі, ми їх дуже спокійно сприймаємо, але все ж таки треба пам'ятати, що за цими словами ховаються прості слова, що тримає ситуація стабільно важка, тривають важкі бої. Це означає, що кожен день там йде бій, і кожен метр, який ми захищаємо чи відвоюємо, він нам дорого нам коштує. Але поки що передумов, що він, ворог зможе суттєво просунутись, поки таких передумов немає. Ну, але на війні буває різне. Хоча, знаєте, нема в них чим підсилуватись. От це вся сила, вся міць, яка там була. Ну, нічого, 120 тисяч людей, 1000 танків, 1000 одиниць броньованої техніки, майже 1000 різноманітної артилерії, авіації. Ну, це приблизно стільки, скільки було взагалі на початок повномасштабного вторгнення, коли вони починали півтора року тому атакувальні дії по всій Україні. Так то по всій Україні. А це тільки на відносно невеликому, там, десятки кілометрів ділянці фронту. Тому, звісно, там дуже щільний вогонь і дуже велика щільність техніки і людей на, ну, скажімо, на один там погонний метр, простіше кажучи. Там, давайте, пане Олексію, поговоримо про Запоріжжя. Там ситуація також непроста, але я так розумію, що все-таки нашим вдається там певний рух, тому що там тривають бої за населений пункт Роботине, де, власне, Збройні Сили України намагаються розширити так звану сіру зону, ну і також всім відомий населений пункт Урожайне, про нього також дуже багато говорять, це на південь Донеччини. Пишуть воїни, зокрема, і кажуть, що там дуже динамічно. Які у вас є новини з цього відтинку фронту, власне, що можна сказати, зокрема, і про Урожайне, і про наш рух там? Ну, новини, вони мають бути, не виходити за рамки офіційних новин, бо є певна інформація, яка, ну, може бути десь хтось зі знайомих, чи там якісь по іншим каналам вона хтось може отримувати, але її не варто розповсюджувати, тому що, ну, це може якось, цим може скористуватись ворог. Так, дійсно, на тих ділянках фронту ми
Ну, там, що значить розширити сіру зону? Що значить захопити певні, звільнити, точніше, певні позиції? Починається з звільнення позиції, починають штурмові групи. Вони закріплюються на певних місцях і потім от, виходять на певні місця, точніше, а потім от ми часто кажемо, що треба закріпитися. Це означає, що треба знову копати, треба окопуватись і треба там вже тримати оборону, бо ворог обов'язково буде робити контрнаступальні дії. Коли йому це не вдається, ми з цих міст, які ми утримали, закріпилися, туди підтягуються додаткові сили, це вже розглядається як невеличкий плацдарм, з якого можна наступати далі. Ну, от дуже гарні слова сказали, важливі слова, проте не гарні, важливі, ну і гарні то теж, що ситуація там дуже динамічна. Це означає, що лінії фронту, як на мапі намальовані, і такої, і в природі не існує, бо між певними вогневими позиціями може бути десятки, навіть сотні метрів. Це такі, як очишки такі, де ведуться бої, і якщо ми змінили позицію, якусь позицію вогневу, там кулеметну позицію, позицію мінометну, то це не означає, ми можемо змінити вперед, назад, вліво, вправо. Тобто це не означає, що якщо ми навіть змінили цю позицію, зайняли більш зручно на декілька метрів позаду тої позиції, що було, це не означає, що ми відступаємо. А якщо ми змінили вперед, то це теж не означає, що ми наступаємо. Тобто це означає, що просто йде динаміка, і ми боремося за те, щоб, тут теж правильні слова, щоб збільшити цю сіру зону, на якої ми потім будемо закріплюватися. І знову це буде як плацдарм, з якого ми можемо рухатись далі. Тому ситуація динамічна. Оцінити під час бойових дій, оцінити, чим вони закінчаться, навряд чи це можливо. Але якщо брати на загал, то по цьому напрямку ми вийшли по всій південному, по південній частині нашого фронту, ми вийшли в тому числі на цій самій лінії Суровікіна, і по всім цим напрямкам, в різних, це і Бердянський напрямок, Мелітопольський напрямок, і Вугледарський напрямок, і Запорізький напрямок. Во всіх місцях ми поступово просуваємося. І я впевнений, що мета цього наступу, це не є велика таємниця, це вийти або на узбережжя Азовського моря, або на таку відстань, щоб можна було тримати все, що рухається з континентальної мовної частини Російської Федерації в бік Криму, було під нашим вогневим контролем. Я думаю, що це завдання до кінця літа буде виконано. Пане Олексію, я хочу обговорити з вами ще новини. Сьогодні дуже багато шириться різної інформації, що стосується півдня України. Давайте тут також дуже обережно, як завжди ви це робите в наших етерах, обговоримо ситуацію там. Власне, інформація така, з того, що в публічній площині відомо, я зазначу, Збройним силам України вдається розвинути успіхи після прориву першої лінії оборони росіян на окремих ділянках півдня. Про таке повідомляють в оперативному командуванні «Південь». Власне, аналітики припускають, безумовно, що йдеться саме про Запорізький відтинок фронту, але особисто ви, пане Олексію, як вважаєте, що означає, в принципі, прорив першої лінії оборони з стратегічної точки зору, а пізніше, безумовно, поговоримо ще й про Херсонщину? Ви знаєте, справа в тому, що ті лінії оборони, лінії Суровікіна, які вони побудували, три лінії оборони, вони їх дуже щільно замінували, і нам було важко підійти до цих ліній, тому що проходити мінні поля під артилерійським вогнем було практично неможливо. Тому ми зосередилися на тому, щоб нищити склади, логістичні центри, і, звісно, контрбатарейна боротьба для того, щоб нищити артилерію ворога. Коли ми його достатньо знекровлювали, то ми вже почали рух. Там є дистанційне розмінування, є саперне розмінування. В різний спосіб ми проривали можливості рухатись через мінні поля, тобто без втрат. І от ми вже декілька днів тому ми підійшли до першої лінії їхньої оборони. Вони, щоб вони там розповідали росіяни, що якщо буде прорвана перша, вони відійдуть на другу, потім на третю. Нічого подібного, вони навпаки з усіх цих резервів вони підтягували, щоб отримати саме першу лінію оборони. Може, друга і третя, вона не така потужна, чи там є якісь інші причини, ми це незабаром побачимо. Але в деяких місцях ми не тільки подійшли до цієї лінії, мінувавши мінні поля і шалений артилерійський і авіаційний обстріл, ми вже в деяких місцях їх прорвали. Що це означає? Це означає, що в цю щілину ми можемо додати додаткову силу. Це звичайна тактика, тут не є якоїсь військової таємниці, і потім вже рухатись, простими словами, по тилам ворога. Тобто це дуже, дуже, дуже важлива новина. Якщо ця ділянка, яку ми прорвали, складає там не метри, а
кілометри, то це можна вважати, що далі ворогу буде набагато важче утриматися. І швидше за все їм доведеться взагалі відходити на другу лінію, на третю лінію. Але якщо б вони були такі потужні, вони самі про себе розповідають, ну багато що самі про себе розповідають, вони б не стягували всі резерви на першу лінію. Тобто, пане Олексію, ну а що стосується їхніх резервів, в принципі, того, до чого готується ворог? Значить, стосовно лівобережжя Херсонщини, цікаві повідомлення лунають. Вчора в російських мілітарних пабліках треба зазначити, що пройшла така, ну, достатньо панічна хвиля з приводу того, що Збройні Сили України буцімто вже зайняли населений пункт Козачої лагері, що на Херсонщині, і нібито, що там теж вдалося прорвати першу лінію оборони. Треба принагідно зазначити, що не тільки російські пабліки, а, власне, і сьогодні багато наших військових пабліків також підтверджують фактично цю інформацію. Безумовно, ми чекаємо новин від Генштабу. Скажіть, власне, змоделювати давайте ситуацію, якщо спробувати, якщо ми розширюємо плацдарм біля Олешок і далі, як може розвиватися ситуація? І, в принципі, про що нам говорить те, що ми можемо, ну, бути там, це означає, що ми форсували Дніпро, очевидно. Ну, про те, що ми, що в нас є певний плацдарм, ну, в тому числі біля Антонівського мосту, про це розмови були вже давно, але йшли вони дуже обережно, і росіяни були впевнені в тому, що форсувати Дніпро, що ми не зможемо пройти з правого берега наліво і там закріпитися. Ну, судячи з дуже обережних повідомлень офіційних джерел, ми це зробили, і не просто зробили тільки що, а зробили це раніше, а зараз це плацдарм ми вже можемо розширювати і... Ну, треба відсунути ворога як можна далі від цього плацдарму для того, щоб унеможливити артилерійські обстріли, ну, в тому числі наша контрбатарейна боротьба. Тоді там можна буде будувати, ну, в тому навіть понтонні переправи, простіше кажучи, і перевозити вже, переходити вже великою кількістю сил та засобів для того, щоб там далі розвивати успіх. Там в них теж побудовані фортифікаційні споруди, вони постійно там щось зробили, але ми ж пам'ятаємо, що після того, як вони зруйнували Каховську Гресту, їхні споруди, в тому числі та вода, яка була висока, вона їх теж зіпсувала, там міни переносила, незрозуміло, де вони зараз знаходяться і в якому стані. Тому там є надія, що там в нас буде можливість просуватися більш швидше, ніж через ті лінії Сировікіна в інших місцях, де ми поки що подолали першу, ну, частково подолали першу, і намагаємося рухатись далі. Рухатися далі. Пане Олексію, зазначу, відбій повітряної тривоги, будемо повертатися до нормального життя. Пане Олексію, буквально ще одне запитання, на сам кінець коротко. Рашисти почали вкидати сьогодні дезінформацію, от принаймні так говорить Ганна Маляр, що можуть бути провокації, треба дуже обережними бути, з приводу того, що вони відводять війська із Каховки. Ну, так вони намагаються виявити проукраїнсько налаштованих місцевих, зокрема. Треба бути з цим дуже обережними, але, власне, такі самі заяви ми чули і коли звільняли правобережжя Херсонщини. Також були такі історії. Чи може це означати, що це не просто провокація? Ну, ви знаєте, те, що вони там роблять, якщо вони планують відводити десь війська, ну, вони деякі ділянці фронту, які вони не в змозі, ну, які вони намагаються утримати за будь-яку ціну, там Бахмутський напрямок, інші напрямки, то там від військ вже, ну, це буде останній крок. А тут, коли вони починають такі рухи, це так, це може бути провокація, але в них є, ну, теж, ну, не треба, знаєте, коли вважаєш ворога дурним, то це не призводить до якихось успіхів, навпаки, так, ворога краще переоцінювати, ніж недооцінювати. І там теж є люди, які щось розуміються на військовій справі, коли вони бачать, що ситуація безперспективна, вони можуть надати команду, щоб зберегти сили та засоби, просто відійти на інші якісь рубежі. І може це саме ця ситуація відбувається, може це просто для того, щоб нас бити з панталику, ну, на війні хід, ну, тут же перемагає не тільки хто, у кого краще зброя, хто більш мужний, а ще хто більш розумний, хто більш хитрий. А це точно ми. Дякую вам дуже, пане Олексію, за розмову.